випробувати себе в ролі давньої господині і може повністю змінити своє ставлення до такого звичайного продукту, як хліб. Це дізнались та відчули учасники музейної програми «Зділи, сохрані, зберігі», що триває в обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Щоранку приходять діти до краєзнавчого музею, щоб дізнатися щось нове і поповнити власну колекцію народних ляльок. Цього разу екскурсія розпочалась з кінопоказу, але замість розважального відео діти побачили, як тяжко працюють у полі хлібороби. І все для того, щоб у них на столі був свіжий буханець хліба. А далі екскурсія залами. Екскурсовод розповіла про одну з перших землеробських культур – Трипільську. Показала величезний глек, в якому зберігали зерно. А далі діти змогли на давній зернотерці отримати зерен пшениці борошно. Довелося тяжко попрацювати. Треба з усилием зерно розтирати. Ось воно має розтиратися у нас в крупу. А постучать, если мы постучим здесь зерно, давайте оно рассыпется в разные стороны. Пробуй, ты сидишь, тебе удобнее будет. Опираясь, давай, может, двумя руками, пытайся от себя, как тебе удобнее. Может быть, от себя тебе удобнее. Це виявилось найтяжчим серед інших робіт господарів минулих століть. Щоб намолоти жменьку борошна, довелося дітлахам попотіти. Мне кажется, когда мы об камень терли, было очень тяжело, потому что оно еще камень, как бы как тереть, надо силы много применять для этого. Тяжелее всего было добывать хлеб и перемалывать его в кашу и муку. Это очень тяжелая работа. Важкою була і праця жінців. Втомились учасники екскурсії на імпровізованому току. Хоча ціп і був маленький, проте зусиль і тут довелося докласти. Наостанок розклали товар в уявному хлібному магазині. Наступна частина – майстер-клас. Але спочатку розповідь про нову ляльку. Цього разу героєм є лялька-багач, схожа на козака, який любить добре попоїсти. І це не випадково. Кукла эта была непростой, да? Кукла эта должна была приносить домой богатство, удачу и служить надежным оберегом. Вообще-то в глубокой древности богача делали очень просто. Самый обыкновенный мешок с зерном, повязывали на него одежду. Згодом розміри ляльки суттєво зменшились. Учасники майстер-класу шили невеликі мішечки, наповнювали їх зерном і зав'язували. Це і є тулуб ляльки. А далі прикрашали його одягом. Як у справжнього козака, тут є шаровари, сорочка і шапка. До речі, на цьому вже четвертому майстер-класі з'явились нові обличчя. Своїх племянників Ярославчика і Даринку. А ми вчора ходили в музей. Нам було цікаво піти в музей, узнати історію свого краю, і ми пішли в музей. І нам в музеї сказали, що у нас є такий майстер-клас. Ляльки вийшли справжніми багачами, товстенькі з зерном та грошима внутри. Штани та сорочки ледве сходились, так постаралась дітлашня їх наповнити. І все заради того, щоб вдома був достаток. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.